Дорогі українці, українки, шановні наші воїни, шановні представники дипломатичного корпусу держав-партнерів. Цієї ночі Україна вистояла проти чергового удару Росії. Це був свідомий, прорахований і підлий удар. Майже 60 ракет і понад 20 шахедів проти цивільних об'єктів, які забезпечують життя. Жодної навіть віддалено військової цілі. Саме життя було мішенню цієї ночі. Так само, як і протягом сотень інших подібних ночей і днів цієї війни. Для усіх світі, хто дійсно бачить реальність і має сміливість не заплющувати очі, очевидно, що російська держава воює не лише проти нашої української незалежності, не лише проти нашої держави, а проти взагалі усього, що дає життя державі і народу. І ми чуємо, як вони в Москві погрожують точно таким же винищенням, яке несуть Україні. Точно такими же руїнами також і іншим народам світу. Саме це і є сучасний нацизм. Він вкоренився в Кремлі, він хоче правити і правити довічно. Він відпорядкував Росію пропагандою та мілітаризмом, він підміняє закон насильством, а правду своїми бажаннями. І це не просто щось таке, що здатне обмежитись тільки цією війною, лише знищенням життя в одній країні, як і той нацизм Гітлера. Цей нацизм Путіна хоче, щоб його кордони ніде не закінчувались. Але все ж таки є і буде межа, яку російським нацистам не перетнути. Це хоробрість усіх, хто протистоїть злу. Це рішучість кожного, хто зупиняє руїни, хто рятує людей від винищення та приниження. І це співпраця держав світу, яка допомагає життю вистояти і перемагати. Це принциповість тих, хто приходить у такі місця, до таких меморіалів, щоб вшанувати захист життя та не приходить на інаугурації зла. Як і 80 років тому, зараз від кожного у світі залежить, яким світ буде завтра. Як і 80 років тому, зараз кожен має чесно називати речі своїми іменами і протистояти терору і ненависті. Як і 80 років тому, зараз людству має залишитись пам'ять про перемогу над нацизмом, а не руїни. І це буде. І хай ніколи з людської пам'яті не зникають ті, чия сміливість, чия сила зберігають життя на землі. Хай панує співпраця і право, які забезпечують нормальне, мирне співжиття між народами. І хай буде незмінно світлою та вічною пам'ять. Пам'ять кожного і кожної, хто боровся заради життя і віддав найдорожче своє життя, аби зло на землі не панувало. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих героїв. Дякую. Слава Україні! Героям!